Ідея такого маршу виникла, аби висловити свою повагу та шану тим воїнам, які боронять наші кордони, та показати українському суспільству, що нікого і нічого не забути, розповідає Віктор Данилевський. Виникла ідея параду, все-таки вона не виникла, вона відбулася на відміну військового параду. Виникло вже таке питання в суспільства, а чому не відбувається так, як відбувалося, для прикладу, у 2018 році. Адже тоді військову техніку показували і наших воїнів, які захищають наші кордони, нашої країни зі зброєю в руках. Тому воно все-таки виявилося таким нагальним питанням – віддати шану для тих, кого немає з нами, адже там будуть також і сім'ї загиблих. Віддати для них шану, віддати для тих, хто поранений, хто в госпіталях, хто з них безвісти, хто сьогодні в полоні перебуває. І показати, що я не один, нас дуже багато. Віктор Данилевський розповів, що точної кількості хмельничан, учасників маршу, поки назвати не можна, тому що багато хто їхатиме у Київ самостійно. То приємно здивований, що ми взагалі думали і міркували про те, що буде одна кількість людей, а вона видалася в рази більша. І не тільки військові. Додає, що підтримати батька хотіли і його рідні. Син взагалі був в захваті спочатку від того, що він їде. Ось, а коли я сказав, що син, тато не зможе з тобою бути постійно присутнім. От, ну, донька в мене взагалі така україночка, вона називає, каже, я козачка, а ти, тато, козак. От, тому. Але, на жаль, діти залишаються в місті Хмельницькому разом з дружиною. Віктор каже, що незалежність для нього – це самостійна, суверена Україна. Незалежність України – це моєї держави, це моєї землі, де я проживаю, яку я захищав, яку я боронив. І боронять такі, як я, і дівчата, і хлопці, і дорослі, і вже в такому зрілому віці, молоді. Я думаю, для них те саме, і що для мене – це вільна наша земля. Віктор Данилевський каже, що учасники вирушають на марш захисників України з певною місією. Оце ми наразі 24-го вчергове, гучно, голосно хочемо сказати зі столиці України на всю Україну, що ми пам'ятаємо, шануємо. Катерина Шевчук, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.